Ну що ж, вітаємо всіх, хто з нами. Ми в прямому ефірі. Ми знаходимося зараз посеред неба. Наша відкрита студія на міжнародному кайт-фестивалі у селі Трихати Миколаївської області. Будемо показувати і розказувати, що відбувається тут. Уже фестиваль у самому розпалі. Буквально декілька хвилин по тому було урочисте відкриття, і вже в небі ми можемо бачити перших повітряних зміїв, і обов'язково вам це покажемо. Ну а я вже готова представити вам наших гостей закордонних. Гільєрмо Лінарес Палау, учасник з Італії, бере участь у світових кайт-фестивалях, представляючи свою країну. Свій перший кайт зробив ще будучи дитиною. Останні 30 років разом з дружиною професійно займається дизайном та виготовленням повітряних зміїв. Welcome to Ukraine, welcome to Nikolaev. Nice to meet you. You so wonderful. Отож, і перекладач Поліна, яка буде нам допомагати, щоб ви зрозуміли, про що ми будемо говорити. Отож, Гільєрмо, перше запитання, чи вперше ви на нашому фестивалі чи ні? No, this is my second time here. Ні, я вже тут вдруге, саме на цьому фестивалі. Розкажіть, чим будете дивувати цьогоріч? Я так розумію, що ви були в минулому році, правильно? Make people happy, to make the kids happy and have fun with everybody. Так, я тут був вже минулого року. Зараз наша головна ціль, наша програма – це зробити людей щасливими, зробити дітей щасливими. Ми дуже постараємося зробити це. Що змінилося з минулого року? Що стало кращим, можливо? Які зміни відбулися? От що ви побачили? Well, we are just in the beginning, but I think it's still a good festival, good organization. I'm really happy to be here this year again because I love this place, I love the people here. The weather is helping us. The weather is better than last year, this year. We have a good wind. Зараз фестиваль не дуже, ми не дуже бачимо зміни, тому що це тільки початок фестивалю, тільки перший день. Але я дуже рада бути тут, тому що погода дуже хороша, дуже хороший вітер, і люди всі дуже привітні, і мені це подобається. Я знаю, що ви кайтами займаєтеся вже 30 років. Розкажіть про це. Yeah, okay. I have been flying kites, big kites for more than 30 years, but I have been flying kites for almost 50 years. Так, я вже займаюся великими кайтами, гігантами вже 30 років, але взагалі 50 років усього кайтами. Тобто спочатку починав з маленьких, але зараз займається кайтами, гігантами вже 30 років. Коли мені було 3 рочки, я почав робити свої реальні кайти, і це почалося от в моєму дитинстві. I have been flying kites for my whole life. And now this passion became my wife's passion and also my son. We make kites together, we fly together, we travel a lot. We have been in more than 40 countries flying kites. Зараз це стало такою сімейною традицією, адже цим займається зараз і моя дружина, і мої діти. І ми вже подорожуємо всі разом, і подорожуємо, і запускаємо наші кайти з усіх куточків світу. Я навіть зараз не можу згадати в усіх странах, в яких ми побували. Ми бували у реально багатьох странах. Ми були на Мальті, у Франції, у Іспанії, у Португалії, Малайзії, в Таїланді. Нещодавно ми повернулися тільки з Китаю, от зараз ми в Україні. Можна, якщо я буду користуватися вашим телефоном, знову таки технічні моменти, чим будете дивувати цьогоріч українців, миколаївців, що ви привезли цього року? What is your surprise for Ukrainian people today, this, during this festival? Well, we are the surprise always, okay? Because when we fly our kite is a surprise for these people. And our experience, my experience here was a beautiful experience. We flew for 3 days with the beautiful people. People was very gentle, very friendly, and you don't find this in every country, okay? Ukraine is wonderful, really. What is the name of kites you have? Okay, here I brought this here with me. I brought the 3 sunflowers, 15 meters and 2 of 10 meters, and I brought the Peppa Pig and the Jimmy Cricket.
Так, сьогодні ми можемо вже побачити в повітрі Джиммі Крікета, свинку Пепу, три соняшники, yes. І також ми дивуємо людей. Взагалі це незвичайно для українців, тому що вони не кожного дня можуть побачити кайтів-гігантів, і люди завжди дуже раді бачити саме наші кайти, і ми вже є сюрпризом для українців.